Друже, вітаю. В цьому відео ти вивчиш, як підключити біржу Binance до Atas, як створити API-ключі. Буде покрокова інструкція, що конкретно робити. Перед тим, як ми почнемо, щоб взагалі почати це все, тобі потрібно мати платформу Atas уже скачану. Вона для Windows тільки, для тих, хто має Mac, вам потрібно те, що інше робити. Це буде окрема інструкція, і плейлист з інструкціями буде в описі. Друге, потрібно мати відкритий уже рахунок на біржі Binance. Якщо його у вас ще немає, використайте посилання внизу під відео, там буде спеціальний бонус, плюс бонус депозит, і буде бонус від нас, як безкоштовні сигнали, там є всі деталі в описі, щоб допомогти вам заробляти. Ми скачали платформу, відкрили рахунок на Binance. Відкриваємо Binance і заходимо, тут є цей дядько, наводимо на нього, і тут бачите керування API. Відкриваємо керування API. Як бачите, ось тут є вже оцей Atas тест. Це я його робив, я записав англомовне відео, давайте ми зараз його видавимо і створимо заново новий. Створимо API. Назва взагалі не впливає на роботу, тому назву можете назвати як хочу. Atas, Дракон, як вам подобається. Далі ось цю перетягуємо. І тут отримуємо коди. Вводити підтвердження. У мене, як бачите, трьохфакторна верифікація. Всім рекомендую поставити, бо якщо нема, можуть вкрасти вас кошти. Все, вуаля, як бачите, у нас створений API-ключ на Atas. Далі, ось тут наступний етап – це додати правильні доступи. Бачите, у нас є, треба додати, увімкнути ф'ючерси і увімкніть спотову та маржинальну торгівлю. І дозволити щитування, воно завжди потрібно. Бачите, редагувати обмеження. Ставимо галочку і ставимо галочку «Зберегти». Все, друзі, як бачите, у нас вже повністю помінений API-ключ створений. Якщо ви будете підключати на декілька пристроїв, наприклад, у вас комп'ютер вдома і на роботі, то збережіть цей ключ, тому що коли ви перезавантажите сторінку, секретний цей ключ, він зникне і ви його більше не зможете використовувати. Коли ми підключимо зараз платформу, ви саме це побачите. До речі, друзі, якщо вам подобається користь, яку ви отримаєте від нас, підпишіться на цей канал. В описі під відео буде перше. Безкоштовний канал Telegram, де ви отримуєте сигнали, безкоштовне навчання, статті, які допоможуть вам проникати далі в трейдинг і скальпінг. І друге, там буде цілий плейлист наших уроків по скальпінгу, які допоможуть вам вивчити правильні стратегії, як відкривати трейди, як закривати, як заробляти на цьому. Тому в описі багато цінності. Йдемо далі до платформи. Оцей API-ключ. Ми відкриваємо платформу. Ось тут буде домашня. І бачите, от підключення. В мене тут вже є декілька підключень. Давайте я оце старе відключу і взагалі видалю. І створю, ми якраз зараз заново додаємо, бо пишемо для вас цю інструкцію. Binance вибрали. Додаємо API-ключ. Далі додаємо інший API-ключ. Далі, бачите, отут у нас є Market Depth Limit. Можете 1000. Все залежить від сили вашого комп'ютера. Якщо у вас якийсь старенький ноутбук, більше сотні не рекомендую ставити. Якщо у вас нормальний комп'ютер, можете і 1000 поставити. Далі, бачите, оцей спот. Поставте обов'язково тут галочку. На ф'ючах так само, ось тут обов'язково поставте галочку. Для плеча 20 достатньо, більше не треба для початку. Взагалі, плеча більше 20 – це для дуже продвинутих скальперів, і то на маленьких рахунках, коли вони роблять розгони. І нажимаємо «Готово». Автопідключення рекомендую поставити і нажміть «Підключитись». Так, друзі, я вас вітаю. Ви підключили API-ключ до біржі Binance. Далі, що робити з інструментами, взагалі, як їх міняти? Ось отут, коли ви наводите на назву, ви можете бачити, вибрати інструмент, який ви хочете торгувати. Я вже додав собі вибрані, як бачите, доволі багато. Можемо, наприклад, вибрати там Dogecoin. Бачите, Dogecoin. Пишете Dogecoin USDT, і тут буде писати Binance, це є спотовий ринок. Бачите, я поставив галочку, і воно вже в мене є в вибраних. І Binance Futures так само. Наприклад, давайте відкриємо Binance Spot. Dogecoin Binance Spot. Як бачите, ось тут видно от всі проторговки, що відбувається. Давайте йдемо назад на фьюч. Перед тим, як відкривати трейди, вам потрібно поповнити ваш ф'ючерсний акаунт. В більшості випадків, коли ви починаєте торгівлю, в більшості випадків у вас гроші будуть на фіат та спот. Тобто ви в них заходите, бачите гаманець, фіат та спот. Ви можете взагалі взяти огляд гаманця
і побачити, де взагалі є ваші активи. Мої активи в основному це є зараз на фьючерс, на поповнені і фіат та спот. Поповнення це ми коли через P2P. Це інший урок, давайте не лізем туди. Фіат та спот відкриваємо. Ви можете навіть не відкривати, ви можете ось отут, бачите, використовувати цю кнопочку переказ. І беремо з фіат та спот USDM фьючерси. Що означає USDM? Ми записали для вас окреме відео різницю між CoinM і USDM. Добавимо також в опис подивитись. І беремо, переводимо суму. От $150, я чисто вивів, щоб на уроці показати. Супер, я вітаю, ви перевели ваші гроші на фьючерси. Далі відкриваємо ось отут деривативи USDM фьючерси. Ми ось оце відкриваємо. І тут буде ось оце вікно наших фьючерсів. Йдемо назад до ATAS платформи. І давайте з вами відкриємо якусь мінімальну угоду на якусь мінімальну суму. Чисто, щоб ви могли побачити, що відбувається. І могли повторити в себе і взагалі проторгувати по цьому. Давайте купимо. $25 монеток Доги. Бачите, от тільки що ми купили на $25 монеток Доги, це вийшло 180 монеток. І подивіться на біржі, бачите, ось отут з'явилося у нас розмір, це є в доларах, і так само кількість монеток 180. Тобто ми от зараз нажмемо на Dogecoin, на Binance, і ви будете бачити повністю його. Бачите, оце наш трейд. Давайте зараз закриємо з вами. Як бачите, ордер повністю закритий. Друже, ми записували цю інструкцію і старалися саме для тебе. Якщо ти відчув цінність, то зараз нажми лайк та підпишися. Для нас це дуже важливо, тому що тільки тоді YouTube просуває цей канал далі. Також в описі нагадую, що є інструкції по ATAS, всі інші, як торгувати через дом, підключати, все, що тобі потрібно. І зараз ось отут буде список відео по скальпінгу, які допоможуть тобі саме використовувати цю платформу як професіонал і заробляти на цьому гроші. Тому дивися зараз ці уроки саме по скальпінгу. Дякую за твій час. До зустрічі.